Пустинні провулки, криваві дороги, заплакане небо зривалось на крик. Червоними маками вкриті пороги, і вітер, мов хвиля, за хмарами зник. Порожні будинки, розтрощені вулиці, там ліхтарі почерніли умить. Маленьке дитятко до матері тулиться, від вибуху градів малечий не спить. Дитинство загублене, втрачена доля, і місто, як привид, блукає вночі. Віками страждали, боролись за волю. Хто ж дасть нам від щастя чарівні ключі? Якби ж то всі люди були розумнішими, не було б ні воїн, ні горя, ні сліз. Змінилось життя, і стали б ми іншими, і щастя людське панувало би скрізь.